Замість живих людей – електронна система. У Дніпрі продовжують оновлювати концепцію паркування автівок. Для сплати послуги віднині не потрібно передавати гроші паркувальникам. Їхню роботу виконує автоматизована система. Тепер процедура буде такою. Інспектори комунального підприємства «Міськавтопарк» скануватимуть номер автомобіля. Після цього у водія буде 10 хвилин, щоб сплатити послугу через паркомат або звільнити майданчик. Проте є локації, де час від часу з'являються люди під виглядом колишніх паркувальників і збирають гроші з водіїв. Міські чиновники просять не давати їм готівку, а звертатися до поліції. Наразі всі парковки передали на баланс комунального підприємства «Міськавтопарк», а також знайшли оператора, який займається їхнім облаштуванням. За останній рік у Дніпрі встановили близько 150 паркоматів. Також доступна функція оплати через мобільний додаток. Денежні средства їм ні в якому випадку передавати не можна. Дана інформація, звісно, інформативно нікуди не поступає. І вполне можливо, що ви будете привлечені в дальнішому до відповідальності. Тобто, пользуємося виключно тільки паркоматами, мобільним приложенням «Приват-24» і мобільним приложенням «Єдіт».